Pragniemy powitać wszystkich licznie zgromadzonych gości. Sala pękająca w szwach to oznaka tego, jak wielu ludzi otworzyło swoje serce, by ten dom powstał. Jestem tak naprawdę tutaj drugi raz i mówię wow, także serdecznie Ci dziękuję, Kamila, i bardzo dziękuję. Głos zabrało po tym pięknym wystąpieniu. Słuchajcie, ja powiem tak od serca. Jestem tutaj z firmy, która... Powiem wprost, ja jestem dumny z tej firmy. Аліза, звідки ти приїхала? З України. А з якого міста? З Ізюма, Харківської області. А скільки тобі років? 7. 7 років, так? Ти приїхала з мамою? Да. І ще з кимось, з татом, може з бабусею? З папою. З папою приїхала, з татом, так? А в тебе є братик чи сестричка тут? Брат є. Брат є? А що ти тут робиш в вільний час? Ти ходиш до школи? Да. Ходиш до польської школи чи до онлайн Україна? В польську школу. Польською? Ти учишся польської мови, так? Я спочатку жив у сім'ї у Конську, потім нас перевезли, ну, мене перевезли з мамою до отелю Оранж, а з Оранжу вже тут. Як тобі тут подобається? Ну так, тут добре. Що ти робиш в вільному часі? Граю відеоігри та граю з друзями. А ти в школу ходиш? Ні. А онлайн теж не навчаєшся з України? Ну, дуже рідко ходжу, бо в Україні виключають світло, та дуже рідко уроки в нас. Добре, я бачу, ти граєш на інструменті, так? Ти ходив до музичної школи? Ні, в Оранжі приїжджала американка, яка нас навчила грати на флейті, гармошці губній та окулеле. Молодець, браво, дуже гарно. Коли ти сюди приїхала, пам'ятаєш? Так, да, 8 марта. То вже скоро майже рік буде, як ви тут. Так. Да. І ви приїхали відразу сюди до Лоді чи в якесь інше місце спочатку? Ні, то нас спочатку ми приїхали в Варшаву. Нас забрали з вокзалу, поляк нас забрав. Павел, дуже приємний чоловік. Він нас забрав, ми пожили у нього 2 тижні, і він нас перевез в такий, як Оранж, тільки ТПД було. Там жили теж українці, яких перевозили, і, виходить, ми там жили. Потом нас перевели в Оранж з ТПД всіх, і ми жили в Оранжі. І так ви потрапили сюди до Лоді через Оранж. А що ти робиш в вільному часі? Танцюю з дітками, ми там пісні поємо, в ігровій граємося. Я так розумію, ти на Україні ходила на танці, на якісь заняття хореографічні, так? Так, так. Звідки ти приїхав, Матвій? Я з Миколаєва. Далеко. З ким ти приїхав сюди? Я приїхав з мамою, бабушкою, сестрою і двоюрідною сестрою. І коли ви сюди приїхали? 16 марта. 16 березня. Добре, ви потрапили зразу до Лоді чи теж спочатку в інше місце приїхали? Так, ми спочатку в інше місто. В Люблін. Нас там
поляк зустрів. Потім ми приїхали до Плоска, до батька. Там трішки пожили і приїхали до Лодзі. А сьогоднішній концерт, то як ви це зорганізували самі? Бо дуже гарно було. Ми спочатку зорганізували так, що моя мати, яка організаторка була, вона виходить, трішки говорить з гостями, і потім я з пані Ружею і з пані Олею виходжу з тортом. З короваєм? Так, з короваєм. Скільки тобі років? 12. А звідки ти приїхав? З Дніпра, область Дніпро і Дніпро. А ти польську мову навчаєшся? Навчаюсь в польській школі і розумію польську мову. Добре, супер. А скажи нам щось по-польську. Не вім, що помовить вам. Мам на ім'я Іван, мам 12 лет і мешкам в тутай зараз шістки. Супер, дуже добре. Ми приїхали, сім'я наша, дочка, внучка, правнучка. Всі разом зібралися і приїхали. Зібралися. І ще песик маленький. Нам допомагали усі. Усі поляки дуже добре до нас